Шановні студенти, першокурсники, взагалі студенти старших курсів, вітаю вас з початком нового навчального року. Безумовно, це для студентів першого курсу певний етап в їх житті. І сподіваюся, що він буде дійсно яскравим, і той крок, який ви зробили в своєму дорослому житті, він безумовно буде правильним. Бажаю нам усім, щоб навчальний процес нічому не заважало, щоб не було перерв відповідно на повітряні тривоги, і ми не спускалися у сховище. Заняття проводилися своєчасно і повно. Сподіваюся на те, що ті знання, які ви отримуєте за час навчання в Одеському національному університеті, повною мірою вам потім згодяться у вашому майбутньому житті. Бажаю миру, бажаю перемоги і бажаю яскравого життя.